Для Росії мирна угода – це лише час на переозброєння. Донбас був і є, і буде українською землею. Сюди враг не прийде. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс. Ми зараз перебуваємо в небезпечній близькості від того, щоб втратити можливість покінчити з багатовіковою імперською агресією Кремля і забезпечити майбутнє кількох континентів, наголосив Ландсбергіс. Якщо ми втратимо шанс навіки поховати Російську імперію, то тоді наші діти будуть проклинати нас в окопах, які ми викопаємо для них, додав він. Нагадаємо, що Литва пообіцяла допомогти енергетичному сектору України під час можливих зимових атак Росії. Валерій, минулого випуску ми обговорювали пропозицію Джо Байдена, його звернення до нації з овального кабінету об'єднати допомогу Україні, Тайваню, Ізраїлю. А зараз ми бачимо, що республіканці намагаються, певна частина, висунули пропозицію все ж таки відокремити цю допомогу Ізраїлю від решти. Наскільки це загрозливо для нас, перспективи все ж таки успіху Білого Дому протиснути допомогу Україні в обсязі 60 мільярдів доларів? Ну, по-перше, нам, в принципі, форма, в якій буде прийнято, не так важливо, але ми маємо отримати цей обсяг на ці напрями. А те, що у нас вже відбувається, те, що ми бачимо дискусію, я думаю, що, якщо коротко сказати, що вирогідність просування пакетів залишається. Тому що те, що проголосувала Палата представників допомоги Ізраїлю вже, в Сенаті може бути створені певні проблеми і повернення до питання пакетного голосування з України. Чому це важливо? По 12 пунктам, які ми бачили як умови опубліковані, мене вони дуже, з одного боку, там хороші є пункти, які більше там encourage, тобто вони за ще більше дають можливості подумати про нові типи озброєнь для України, начебто тиснуть на Білий Дім для того, щоб була більша допомога. Але якщо подивитись уважно, мені здається, це може бути використано для затягування питань. І тому нам, Україні і Білому Дому зараз абсолютно невигідно, якщо пакетом не прийде голосувати. Більше того, якщо пакетом, то ця сума 62 мільярди, вона дещо зменшиться, але не сильно. А якщо буде окремо по Україні, тоді почнуться торги такі, що ми там не побачимо 30 мільярдів в результаті. Я вас запевняю. Тому що республіканці хитро хочуть затягнути цей процес і потім торгуватися якраз в українському питанні. І це неприпустима ситуація. Тому я сподіваюся, що Джозеф Байден, Білий Дім і демократична більшість відстоять свою позицію. От саме про це, ви знаєте, ще питання щодо того, як вони можуть навіть радити дати Україні якісь нові типи озброєння заради затягування цього процесу, але є інші республіканці, зокрема Маккол, конгресмен Ріш та інші, які звернулися цього тижня до Білого Дому з проханням надати Україні ракети більшого радіусу дії. Йдеться про Атакамс, але вже більшого радіусу дії. Як це взагалі таке відбувається? Одна частина республіканців вимагає взагалі там переглянути це, а інша залишається більш войовничою навіть, ніж деякі демократи. Ну, в принципі, республіканська частина – це менша група, яка зараз контролювала вибори на спікера Палати представників. Вона демонструє відхід від тих підходів республіканців традиційних. Тому традиційні республіканці, якщо можна так назвати, вони якраз в цьому ключі критикують Білий Дім, скоріше за недостатню допомогу військову. А ця група, за якою, очевидно, стоїть частково Трамп, тобто це група 20 десь там Make America Great Again, але там і інші люди є, вони акцент роблять якраз на контролі. Як вони кажуть, контроль допомоги, а насправді хочуть зменшити цю допомогу, реально. І це все, насправді, знаєте, що це відбувається? Я впевнений, що ми отримаємо цю допомогу від американців на наступні півроку точно. А що буде восени? От коли в Америці може бути серйозна криза політична напередодні виборів, от там проблема. І те, що робиться зараз, це підготовка позиції восени, що вже не продовжують Україні надавати, от з моєї точки зору, надавати підтримку. От зараз вирішується питання, що буде восени з підтримкою Америки, що буде після виборів з підтримкою Америки. Але зараз не вирішується зупинити підтримку військово-технічну і іншу України.
Ну і саме щодо змін суспільної думки щодо України і підтримки України, згідно даними американського соціологічного інституту Gallup, 25% американців вважають, що США роблять недостатньо для допомоги Україні. Рік тому вважали так 38% громадян США. Більш того, 41% вважає, що Вашингтон робить занадто багато для України. Ну ось як ви взагалі пояснюєте такий тренд? Це просто така психологічна притаманна людині втома від будь-якого конфлікту? Ну, звичайно, ми дивимося на цифри абсолютні зараз, а якщо подивитись, тенденція є поступове зменшення, не обвального зменшення, а поступово. Це природне. Я не бачу загрози великої зараз. Ну, тобто, воно буде зменшуватися, цифри. Нам головне цю тенденцію тримати під контролем, тому що поки що більшість, ви ж показали, що все-таки більшість американців за допомогу, да, на сьогодні. Але тенденція є, це не тільки втома, це і те, що говорять з екранів, те, що говорять політики, те, що наративи, які існують в різних групах населення, це все впливає. Ілон тому... Маск, не забуваємо. Ну всі, так, да, всі. Ілон Маск також це... Пане Валерію, ви бачили цей виступ, буквально інтерв'ю з відомим американським журналістом Вівека Рамасвамі, да, цього кандидата серед республіканців, де він сказав, що першу годію, коли він, якщо він стане президентом, буде піти на якусь договір з Путіним, віддати йому все, що вже захоплено в Україні, і гарантувати, що Україна не вступить в НАТО. І тільки таким чином вони можуть гарантувати, що Росія не буде поглинута Китаєм. Оце, звісно, цю маячню продовжує і поширює саме Ілон Маск, що таким чином ми можемо відчепити їх, Росію від Китаю. Звідки взагалі йде така ідея? Чи не можемо ми і в цьому вбачати якусь російську епсо? Та тут, крім російської ПСО, достатньо цих людей, які з кожної своїх міркувань це робить. Перша особа не стане президентом Сполучених Штатів, а друга особа може втратити замовлення НАСА в космос. Минулого тижня головний ЗСУ Валерій Залужний написав статтю, гучну статтю в «Економісті», де, зокрема, описав, що потрібно Україні і що ми наближаємося, вже ми увійшли в стадію позиційної війни. Чи готові, на вашу думку, у Вашингтоні до тривалої позиційної війни і чи дослухаються до пана Залужного, щоб її все ж таки не допустити? Я думаю, це матеріал цей написаний для того, щоб не було далі позиційної війни, ну так званої. Тобто війна, яка відбувається зараз в окопах, там навколо невеликих територій. І саме звернення по те, які засоби потрібні для того, щоб змінити її на маневрену. Тому на ваше питання, чи готові в Вашингтоні, я думаю, вони будуть готові зробити відгук, а вони вже зробили. Білий Дім вже, пан Кірбі заявив, що це ця стаття свідчення того, що потрібно допомогу от в тих потребах, які є, надати більше. І тоді буде зовсім інша ситуація, в тому числі на фронті. Тобто, я сподіваюся, що якраз це не закріпить позиційну війну, а навпаки підштовхне до певних кроків, які можуть змінити хід подій.